Меморіал героїв облаштують в Олександрії. Ініціативу міського голови щодо його створення підтримали олександрійці за підсумками обговорення у соцмережах. А місце розташування погодила спеціально створена робоча група під час першого засідання. Меморіал створюють з метою увіковічнення визвольної боротьби українського народу, що триває кілька століть. Історія нашої боротьби, нашої незалежності буде мати багато сторінок. Але ми сьогодні з вами відповідаємо за сьогоднішню сторінку, за російсько-українську війну. І ми повинні сьогодні вписати в велику історію великого українського народу ті події, які відбуваються саме останнього року. Місцем створення меморіалу визначили територію скверу Юрія Кравченка, що знаходиться на перетині проспекту Соборного з вулицею Поштовою, навпроти площі Героїв Чорнобиля. Цю пропозицію підтримали всі члени робочої групи, до складу якої увійшли представники галузі культури, містобудування, ЖКГ, військові та представники громадськості. Місце шикарне для цього, для збирання більшої кількості людей, проводить там це. Так що дякую.